Хто де-факто керує країною, Зеленський чи Єрмак? Зайшла команда Зеленського в кімнату, яка набита доларами, просто валяються. Просто от тут. Він просто займається тим, що напихує ці гроші собі в кишені. Десь по дорогу в процесі когось викидують з вікна, так би мовити, да, як Богдана. Просто це будуть валізи в Ростов чи куди там? З Ахметовим не можна там грати настільки вже в хайп, да, там державний переворот. Я б назвав би, що наша форма правління – це олігархократія. Боюся, що із Зеленським можуть виникнути проблеми, бо він не дотягне з 2,5 роки. Олексій Голобузький, політтехнолог, заступник директора агентства моделювання ситуації. Ситуацію моделюєте? Так, моделюємо. Ну, привіт, як то кажуть. Давай загально розпочинати. Постать, подія і все, що мало найбільший вплив у 2021-му і від чого залежатиме майбутній 2022 рік. Постать, ну, світового порядку. Ні, ну зрозуміло, що найбільше, мабуть, у 2021 році – це прихід до влади Байдена. Взагалі те, що відбувається в Америці протягом року, це буде мати вплив і на нас, і на весь світ. І думаю, що довгий час. Це такі глобальні суви, які відбуваються в самій Америці. Поляризація суспільства конкретно. Там, пам'ятаємо початок року, штурм Капітолія. Потім влітку вивід військ з Афганістану. Це все буде, звичайно, мати дуже великі наслідки. Світ міняється, і міняється достатньо стрімко. Україна, на жаль, зі своїми проблемами, які здебільшого нав'язані проблеми, ну, мається на увазі агресія російська, анексія там і так далі, це, звичайно, це серйозно гальмує наш розвиток, в принципі, так? Особливо в такому світі. Ну, тобто нам проблеми 19 століття ми вирішуємо 21 століття. Да? Я завжди це кажу, що коли Маск думає, як в 36-му році запустити першу ракету, так би мовити, місію на Марс, ми думаємо над тим, щоб побудувати якусь стіну на кордоні з Росією і Білорусією. Це жахливо. Жахливо з точки зору, як би воно це не закінчилось для України, навіть якщо там все відійде завтра, закінчиться якимось чином, віддадуть нам всю територію, це ми років 10-15 втратили, в принципі, просто втратили. Ми не вбудувались в цю світову програму, так би мовити, розвитку. І, ну, в мене, я песиміст в цьому плані, і не вбудуємось вже. Наскільки важлива для України постать Зеленського зараз? Ну, важливо, звичайно, президент країни. На жаль, нас країна перехідної демократії. Ми не є такою країну з там сильними інституціями, звичайно, що особистість президента дуже сильно впливає на хід нашої історії, взагалі на те, що відбувається в країні. Просто, знову ж таки, пам'ятаємо Януковича, пам'ятаємо Кучму, це всі люди, які так чи інакше, ну, я вважаю, негативно впливали на хід нашої історії, вектор історії. І Зеленський так само, щоб він, як би не закінчилася його каденція, він вніс такий серйозний вклад в нашу історію з точки зору того, що деякі речі нам прийдеться вирішувати вже після нього. Я не кажу, що це позитив чи негатив, це просто історія, так мовити. Так? У нас так трапляється, що, на жаль, оце бажання більшості українців, щоб був один керівник, при всіх наших там демократії, індивідуалізму українському, анархії і так далі, але все одно хочеться, щоб був керівник і приймає рішення. Це такий постсовок, який в нас сидить, він і далі продовжується. Люди не хочуть
розмов розумних, не хочуть і дискусій, не хочуть якихось балансів. Мімо, щоб прийшла людина і сказала, що треба йти туди чи сюди, робити те і те. Потім вони його ненавидять, і це зрозуміло абсолютно, бо українці анархісти. І це не конструктивно абсолютно. Тобто у нас будь-який президент, який приходить до влади, він навіть з позитивними якимись ідеями, через те, що баланс інтересів завжди збивається. І через деякий час, ну, це всі пройшли. І Зеленський теж це проходить. Люди розчаровуються, а потім вже і ненавидять. Нам, може, треба відмовитись було б від посади президента, в принципі, стати парламентською республікою чи ні? Ну, зважаючи вже на історію, яка відбулася за 30 років, мабуть так, нам треба, ну, ми про це говоримо вже багато років в наше агентство і пропонуємо. Нам потрібен, да, двохпалатний парламент. У нас дуже різноманітна країна. І верхній парламент, який буде представляти різні, так мовити, регіони, і нижній парламент, який буде займатися політичним, так мовити, соціально-політичним життям, представляти вже політичні інтереси українців. А президент, ну, номінальний повинен бути, грубо кажучи, так, як символ там державності, як в багатьох країнах. Як британська королева якась, умовно. Ну, не як британська королева, можливо, з більшим, але президент накопичує таку кількість проблем, які, в принципі, в нормальній парламентській системі можна було би розподіляти, ну, в парламентській системі це легше набагато скидувати, так би мовити, бо це не асоціюється з одною особою. Цю особу обирають на 5 років, її практично при наших умовах, ну, хіба що варіант з Януковичем, але це дуже поганий варіант, угу. Майдан. Парламент – це нормально, сьогодні коаліція є прем'єр-міністр, завтра інша коаліція, післязавтра третя може коаліція бути, так, і в кінці кінців можна проводити перевибори. І це нормальний живий процес, коли, ну, зараз ми бачимо ситуацію, да? Соціологія говорить про те, що нинішній парламент абсолютно не відповідає електоральним настроям українців на даний момент, просто не відповідає настроям. Якщо брати КМІС останні, то взагалі там жахлива ситуація для «Слуг народу». Так? Вони вже другі, Тимошенко третя, ОПЗЖ четверта, і всі вони опонують так чи інакше владі. Так? Щоб брати той же самий Київ, бачимо, да, війну між Кличко і Офісом Президента. Так? І впевнений, що і зараз, і завдяки цьому удар, і взагалі Кличко там має біля 5%. Тому що, ну, він, і воно буде збільшувати стільки проценти, і не тільки удар, Розумков ми бачимо. Да? Ну, тобто всі опоненти, і це при нашій президентській системі нинішній, ну, мається на увазі, вона ж не де юре, а де-факто виходить, так? У нас взагалі жахлива ситуація через те, що у нас навіть не президент, у нас якась така, у нас друга людина, друга особа в державі взагалі не має жодних конституційних повноважень для того, щоб керувати. Це Єрмак. Він просто, ну, канцелярист став другою особою в державі. І уявити це в парламентській системі, де все ж таки, ну, потрібно якісь голоси, потрібна якась дискусія, якісь компроміси, а тут просто людина, от сказав Зеленський, що він може розмовляти з там західними лідерами, з спецслужбами і взагалі вирішувати всі питання, і він це робить. Не маючи для цього ніяких повноважень. Проблема в тому, відповідальності просто. Коли це закінчиться, а воно закінчиться так чи інакше, то Єрмак це відверто, так мовити, іноді каже, так, в мене немає жодних повноважень. Він злити не міг цю вагнерську операцію, тому що він не має права взагалі до цього долучений бути, до таких спецоперацій. Почнуться там про міжнародні, так він не має права, це просто як будь-який радник Зеленського там спілкувався з кимось. В нього нема такого. Да? У нас є Кулєба, який невідомо чим займається. А чому він невідомо чим займається? Він, ну, хоча, ну, він, один із тих міністрів, який... Він помічник Єрмака, судячи з усього, в міжнародних справах. Він,
Ну, це не міністр іноземних справ. Нормальний. Тобто зараз в МЗС команда Кулєби не робить ніяких реформ, нічого не робить. Ну, які реформи? Ну, це дипломатична робота – це не про реформи. Реформи взагалі тут не треба жодні робити. Це традиційна галузь, в якій потрібно мати зв'язки. Зв'язки – займатися дипломатією в широкому розумінні цього слова. Коли західні… Да не тільки що західні, взагалі будь-які міжнародні спостерігачі дивляться, що Єрмак туди поїхав, Єрмак сюди поїхав, там і сям, то на чому Кулеба. Не розуміють, що приймає рішення все одно не Кулеба, а приймає рішення Єрмак. І це розмиває відповідальність, бо за міжнародну справу відповідають у нас дві особи. Це президент і міністр іноземних справ. Все. Тому і вчорашня подія, розмова Путіна з Байденом, так, і з нашим красавцем будуть спілкуватися через день практично, так? Це в кращому випадку. Поки він займається спортом, там, всім іншим, качається. Іде війна, а спортзал за розкладом? Ні, спортзалом треба займатися, просто, ну, зрозуміло, що він і ходить в ресторани, і сексом, мабуть, займається, сподіваюсь, принаймні. Ще щось робить, так би мовити, да, але це не треба виставляти. Ну, це ну, розумієте, англійська королева теж, думаю, що багато. Вона любить там джин з тоніком пити, так? Але вона це не робить. І, можливо, п'є під час якихось трагедій там загальнонаціональних, якихось свят, які не відповідають, ну, не свята, якихось таких подій, які не відповідають там. Але це не, вона це не демонструє і в голову таке не прийде, так? Це її особисте, приватне життя, яке не треба демонструвати в такі моменти, бо все ж таки ти символ нації. Да, президент у нас – це символ, в тому числі, нації. Якщо, притому демократичний, так, думаю, з Путіним не можна порівнювати, бо все ж таки він обраний нормально. Якщо порівнювати з Байденом, Байден, да, нещасний, там, 78 років, спілкується з, м'яко кажучи, з не дуже приємною особою щодо України. З галоперідольним дідушкою, без, да, України причому. Ні, але він спілкується, да, і, можливо, йому спати хочеться ще багато, але він себе змушує, він працює, і видно по ньому, що, ну, йому важкувато в такому віці, так? Зустрічається постійно, він же ж на відміну, він ходить по людям, да, там йому, це в коли було, в минулому місяці якийсь робітник його послав, так би мовити, на якомусь заводі, да, Байдена, да, відмахнувся там від нього. Це нормальна демократія, а в нас це Instagram, відео, іноді там прес-конференції, тобто, я до чого, що звичайно, що це спостерігають наші партнери західні, ну, в них, мабуть, ентузіазму щодо нас все менше і менше. Якраз через це. Чому, до речі, двопалатний парламент, це ж федеративні республіки, не демократичні, здається, мають? Ну, не тільки федеративні, мають і Іспанія, унітарна країна, має двопалатний парламент. Проблема занадто багато інтересів, які бажано, розумієте, всі проблеми треба вирішувати в законодавчому органі, так? Всі проблеми, їх потрібно вирішувати і мусять вирішувати. І чим більше інтересів там представлено, тим краще для країни. Я би знизив би і прохідний бар'єр до мінімуму. Тут всі, от скільки в нас є інтересів, щоб всі вони були. А те, що у нас величезна країна, ну, з точки зору Європи, просто ми постійно себе порівнюємо з Росією, що неправильно, так? З сусідами себе порівнювати все ж таки. Ми величезна країна, у нас децентралізація відбувається, і регіони повинні, скажімо так, місцеві еліти, для того, щоб не, навіть в голови не приходило ідеї про те, що вони щось не отримують з центру, можливо, в іншому місці їм буде краще, так? Ну, грубо кажучи. Вони могли вирішувати ці проблеми на законодавчому рівні і були представлені. Ну, і це, в тому числі, і робота з тим, щоб Україна... Розумієте, ну, це не... Ну, я от сюди їхав, ну, ми от як були такою радянською державою, російською імперською, да, коли все життя – це в центрі. От просто от виїжджаєш, далі ніякого життя нема. Так воно здебільшого залишається.
Може, ну Київ – столиця України, так, да, сюди всі хочуть, він же просто скоро лусне цей Київ, просто лусне, так, це абсолютно нездорова ситуація, тому що не пристало, тому що все робиться тут, все робиться тут. Я взагалі би, теж була ідея, і закидували, але в нас це не діє, розкидати органи влади по всій країні. Хай тут залишиться тільки парламент, наприклад, в Києві, так. Чи кабінет міністрів. Та президент в Харків валить. Ну, куди завгодно. Там Конституційний суд в одне місце, Верховний суд в інше місце. В багатьох країнах так. Ну, для того, щоб, по-перше, розгрузити Київ по-справжньому. А по-друге, для того, щоб люди на місцях, люди в регіонах відчували, що вони все ж таки належать до конкретної держави. І ця держава згадує про них не тільки під час виборів, там, раз на 4-5 років. Бо у нас, звичайно, я неодноразово був в Росії, жив в Росії, я можу порівняти. У нас, звичайно, не настільки все жахливо, як в Росії, де дійсно від Москва це, його можна порівняти там, з Лондоном і з Нью-Йорком, ну, по розвитку і по всьому, ну, реально просто. Київ – це просто село по зрівнянню з Москвою, багатьох інфраструктурних там і всіх інших питаннях. Але з точки зору того, що 100 кілометрів від Москви від'їжджаєш і все, середньовіччя практично, да, 19 століття, це факт. У нас не такі розриви, але все одно, ну, тому двохпалатний парламент – це не просто там не панацея, просто це як варіант. Ми країна, яка розвивається, у нас традиції не сформовані. Янукович це довів просто. Да? Я боюсь, що і Зеленський це доведе. Що от оця Спадкоєвич, що в принципі, да, от, ну, у нас поки що на даний момент тільки два президенти пішли з посади, ну, практично без проблем. Так? Ну, Кравчука не будемо брати, це занадто для більшості людей, це вже, як це називається, до Рождества Христова, блин, події. Якщо брати сучасну історію 20 років, це Ющенко і Порошенко. Так? Тобто вони програли вибори в демократичних виборах. Кучма боровся до останнього, так чи інакше, ну, хотів там і то Конституційний суд, слава Богу, ми живемо в нормальній країні, але все одно поставив там на Януковича, там усі всі проблеми були. З Януковичем ми всі розуміємо, що трапилося, і боюся, що і з Зеленським можуть виникнути проблеми, бо ну, він не дотягне з 2,5 роки, якщо він не буде робити позачергові вибори, він не дотягне до навіть з 15% до коли там 24 рік, так. Просто не дотягну. Ну, я не бачу просто жодної можливості, от просто не бачу жодної піар-складової чи якоїсь іншої до того, щоб за 2 роки так кардинально змінилася ситуація, щоб він став знов популярний. Йому треба ще вибивати всіх конкурентів, ну це все ж таки ми не в Африці живемо десь 20-30 років назад. Це треба буде робити якісь такі міроприємства, які дозволять йому другий раз стати президентом. І це буде тиснути його оточення, яке розуміє, що ці одноходівки, які вони проводять протягом останніх 2,5 років, що по зрівню з ними Янукович, ну взагалі всі попередники, не тільки Янукович, да, і попередній президент, це просто, от їхнє оточення, це просто якісь генії фінансових схем по зрівню з ними. Вони просто настільки примітивно і тупо це роблять, що це очевидно. Я про шефіри, про офшори взнав від людини, знаючи ще в квітні місяці. Що американці все це моніторять і все чудово знають, скільки грошей, як, і все це видно, що видно. І звичайно, що це Pandora Papers, це, так би мовити, початок тільки, так? Ну, гроші, вони ж, ну, в сучасному, з кожним роком в сучасному світі гроші ховати стає складніше і складніше. А ці красавці, вони настільки швидко набирають ці фінанси і настільки неретельно їх намагаються сховати, що це все буде очевидно. Тобто це все зрозуміло, що з наступного року, коли дочекаємось там все ж таки розмови з Байденом, з Зеленським, сподіваюся, що все ж таки все так погано, але якщо буде такий
поганенький варіант, то Зеленська почнуть зливати вже наші західні партнери, і все це буде, звичайно. Його, до речі, рейтинг зараз скільки? 23, і його нічого не рятує. Не рятує 1000 гривень за вакцинацію, не рятує велике будівництво. Ну, економічний паспорт, я думаю, теж ніяк не врятує. Ну, звичайно, будь-які будь-які обмежені грошові справи, обмежені в плані там категорії людей. Ну, звичайно, українці в цьому плані, ну, ми ж достатньо нація така, народ, тобто ну, ми не європейці в цьому плані, так, тобто, ну, гроші, якщо нам дають, то ми там ще більш-менш. Хоча, знову ж таки, ще й невдячні дуже, ну, мається на увазі, що так і повинно бути. Тому це, до речі, говорять про недосвідчені взагалі команди Зеленського, вони чомусь думають, я-то займаюся цим більше 25 років, спостерігаю за багатьма президентами, чомусь думають, що хтось буде вдячний, так. Апріорі українці вважають, що все вкрадено. І ці будь-які оці от фінансові, вони кажуть, ну, дали те, що їй потрібно дати, тобто це взагалі, ну, тобто це не сприймається. З наших же податків, да, так кажуть. Ну, не з податків, там, з того, що вкрали, грубо кажучи, вирішили поділитися. Хто де-факто керує Україною, Зеленський чи Єрмак? Ну, я все-таки думаю, що вони вдвох це роблять, просто керує Єрмак, а править Зеленський. Коли-небудь, в принципі, от про гейти, да? Для Порошенка був гейт з офшорами. Зараз справа вагнерівцям, вона буде дамокливим мечем от над командою Зеленського? Чи це ще не остання капля? Ми побачимо багато чого. Офшори – це дуже зрозуміла тема, зрозуміла. Все, що стосується грошей, це завжди турбує людей, ну, і в тому числі українців, так, дуже сильно. І я, наприклад, був здивований, коли соціологія вийшла з приводу, та місяць назад, з приводу офшорів. Чесно кажучи, я думав, що вже трохи це набридло українцям, але ні, не набридло. Це найбільше займає от з усіх факапів, як зараз кажуть, Зеленського, це найбільше турбує українців. Ну, хоча я завжди говорив, що Зеленського вб'є остаточно це докази, будь-які докази особистої корупції. Офшори – це десь щось трошки близько. Це не буквально, але це вже трохи десь в такому напрямку. Вагнергейт, на жаль, не може стати. Люди не розуміють, це дуже складна тема. Просто люди не розуміють, я про це постійно говорю. Це треба бути не просто народом, треба бути нацією в усіх розуміннях цього слова, щоб розуміти питання національної безпеки, поєднувати зі своїм життям буквально, так? Українці живуть, ну, от і відношення до війни, і взагалі до всіх, вони ж, господи, ми в 21-му сторіччі живемо, да? Вони живуть, як вони хочуть. Національна ідея українця – це добробут. Все. Інших цінностей просто нема. Західні, тобто європейці, американці все ж таки поєднували історично добробут з цінностями, да, там, свобода, приватна власність, а в нас вибито з радянською владою, вже вибито, у нас тільки добробут. От наїстися, напитися, накрастися, це, на жаль, але це факт. І тому ми заздрісні, тому такі офшорні теми. А Вагнергейт – це, ну що, ну, типу, ну, і що це, от, що це може дати, грубо кажучи, да, там, більш того, ще налякали, вони побудували та кампанію достатньо грамотно, да, що там з літаком проблеми, що там туристи якісь будуть, що у нас будуть проблеми. Я завжди кажу, от уявіть собі, щоб Голда Меєр чи будь-який ізраїльський прем'єр би перед операцією, будь-якою там відомою операцією, думав би, що в якомусь літаку в когось там встане серце і щось будуть якісь проблеми. Ну, в цьому і заключається, чи ти готовий боротися за свою національну без виживання. Бо проблема ще в тому, що у нас от що відбувається останні дні. Крім того, що ми втратили суб'єктність буквально, да, тобто домовляються без нас, ми спостерігачі так само, як будь-які країни світу,
спостерігачі за Байденом і Путіним. Нам просто повідомлять, що, що, що там, що Трамп, що, що все ж про що договорились. Крім цього всього, тобто суб'єктності, ми, ну як це сказати, ми звикли, ми чомусь думаємо, що всі наші проблеми хтось вирішить. От хтось вирішить, да? І ми не готові, якщо ми готові, ну це логічно, боротися з агресором, але ми не готові не хамити, як хамить там іноді Данілов чи хтось з ОП з приводу там німців, французів. А от конкретно, відповідно, конкретно. А це взагалі нормально, що Зеленський хоче вирішувати питання з російським президентом, закликає там до якогось діалогу, коли війська на кордоні? Так проблема в іншому. Проблема в тому, що Путін не хоче з ним спілкуватися, ні про що розмовляти. Він чітко дає зрозуміти, Крим взагалі не обговорюється, а Донбас – це ДНР, ЛНР, будь ласка. А можемо домовлятися про там демаркацію кордону, наприклад. У нас же не тільки на лінії спротиву зіткнення є кордон, у нас же інший кордон є. Да? Можемо домовлятися там про морський шельф, про газ в кінці кінців. Да? Ну, нас багато, ми давно ж так мовити, поруч знаходимось. Дві великі держави. Тобто Путін показує, що він це навіть обговорювати не хоче. Да? Тобто Донбас – це на умовах Росії, Крим взагалі не обговорюється. Все інше, виходячи вже, якщо ти приймаєш заданність, так як так мовити, ну, Крим, російський, Донбас, особливий статус, тоді можна говорити про щось. Він готовий про це говорити, я впевнений, що при такому розкладі Путін не хоче завоювання України в буквальному розумінні цього слова. Йому достатньо, я думаю, що через рік він вже буде готовий прийняти варіант, який зараз існує в Грузії. Говоріть про НАТО, там, про ЄС. Головне, щоб це було чисто базікання і все. Просто базікання. Ну, приїжджаєш там в Грузію, да, в Батумі, я пам'ятаю, декілька років назад. Ну, взагалі, от, там питаєш, ну як ви? Кажу, тут росіян більше, ніж в Москві, у вас в Батумі. Російської музики, ну просто, у вас там типу, територія, війна, там, туди-сюди. Та нічого. Ну, каже, це бій, от так і все, от нормально. Ну і так само можна зробити з Україною через деякий час, в принципі. Ну а як же союзники, як же там, не знаю, США, ЄС, якщо Путін реально нападає і розв'язує вже повномасштабний воєнний конфлікт, тобто у нас триває війна, у нас триває практично повномасштабна війна, але от з гучним наступом, там, з авіацією, з бомбардуванням. Ні, ну це кінець, звичайно, і Україні, і Росії, це в будь-якому разі, зрозуміло, в сучасному світі такі війни. Остання сухопутна війна з використанням літаків, так мовити, ракет і все інше, це 2003 рік в Іраку, так мовити, вторгнення американців в Ірак. Все. Це величезна супердержава з країною, з якою, ну, ніхто вже парія, да, країна. Ну я не відношу от Росію до супердержав, ну які? Ну, слухайте. Пару тактичних, так би мовити, вибухів в Україні, я не кажу навіть ядерних, а ракетних вибухів. І... Ну як в Грузії, неофіційно вони ж там використовували іскандери і все інше. Ну от, ну, слухайте, ну... В Грузії, якщо б відбулася б хоч би одна атака на Тбілісі, думаю, ситуація була б трохи інша. В Тбілісі живе 2/3 населення Грузії, а там по селам і по іншому. В Україні в кожному місті по дорозі там по мільйону людей живе. Це величезно. Ну ні, навіть, зрозумієте, це кінець точки зору того, що чому європейці турбуються? Вони ж турбуються не тому, що зникне там, їм плювати, це логічно, абсолютно, це наші проблеми. Вони бояться, тому що вони не хочуть повторення 15-го року, коли сирійські біженці, 1 мільйон тільки створили, стільки проблем. Думаєте, скільки в нас буде мільйонів? Нас черга на Житомирській трасі. Ну, звичайно, це буде мінімум 5-6 мільйонів, мінімум. Це кінець Європі просто. Вони ж не будуть ставити там кулемети і розстрілювати українців, так би мовити. Да? Це просто крах, грубо кажучи, взагалі всі. Тому через те, що там праві при владі, там ліві при владі. У Євросоюзі нема точки зору. Ну, міграційний скандал цей з Білорусі показав, да? Що ситуація жахлива, в принципі. Бо
мігранти потрібні і одночасно не бояться їх, так? І тут, ну, а тут ще українці, так би мовити, так, з'являться. Це величезний просто ризик, величезний. Крім того, що звичайно, що якщо Україну почнеться війна з Україною, то ну, будь-яка війна на європейському континенті це обвал ринків, це ціни, це ну все, так би мовити, розуміємо, що це настільки серйозна проблема, що якщо Росія доведе до цього і ну, не використає там останній козир, я думаю, що цього не буде, звичайно, так? Тобто, якщо беремо найгірший варіант, що Росія все ж таки робить якимось чином, да? Там, з допомогою Білорусі, ДНР, ЛНР, якимось чином іде, то через деякий час Росія, звичайно, вона не отримує поразку, вона її внутрішні протиріччя просто розривають країну, так? Але нам від цього не, ну, теж добре не буде абсолютно. Бо до того часу вони встигнуть, так би мовити, тут наробити справ. І це, мені здається, все ж таки такий гарант того, що війни все ж таки повномасштабної не буде. Ну, мається на увазі, що ну, я не думаю, що Путін настільки вже неадекватний, щоб не розуміти всі наслідки, всі. Він шантажує. І зараз Захід знаходиться в ситуації, які йому, якщо б це був не просто колективний захід, а було, ну, грубо кажучи, 2-3 людини, там, рівня Черчилля, Рузвельта, так, чи хоча б Рейгана, Тетчер, вони б прийшли і сказали, давай так, от він нас шантажує, а ми, і це видно, це очевидно, що десь так, десь там деякі все ж таки так намагаються, а давай, ну, ці карти з захопленням Росії, а давай хай спробуй, ну, давай, він шантажує, хай доведе ситуацію до того, що чи він повинен сказати, що він не піде, чи йому прийдеться, щоб зберегти обличчя піти. Да? І це до певної міри вирішення ситуації. Ну, не можна знаходитись постійно, коли йому хоче. Ну, це як це найдорожчий відеоконференція. Хоче поговорити з Байденом, підводить війська 100 тисяч до українського кордону. Так? Там через 3 місяці знов захоче, знов підведе. І ну, це ж не може тривати. Ходитиме туди-сюди. Ну так. Ну а можлива якась там, не знаю, Ялтинська конференція, друга частина, де розподілятимуть сфери впливу все ж? Ялтинська конференція, вона має конкретний історичний контекст. Ялтинська конференція, якщо повинна була відбутися, то повинна була відбутися одразу після розвалу Радянського Союзу. Це принаймні хоч яке, ну, типу, поразка в холодній війні, там хоч якась логіка. Хто тут, що ви, ну, грубо кажучи, в чому проблема? Є Західний світ, який сукупно має практично 2/3 всієї економіки, це не порівняно з Радянським Союзом, всієї економіки світової. Є Росія з 2% валового світового продукту, так? Є Китай. Там з 20%, так? Ну, тобто, ми бачимо, ну, це просто неспільно. Росія заручається підтримкою Китаю, все ж таки. От, ну, це такі союзники, не знаю, таліби, Афганістан, якась Корея, Білорусь і, що виходить, ще Китай. Ні, ну, Китай, звичайно, союзник, абсолютно. Це ситуативний партнер, абсолютно. Це не може бути... З авторитарною країною, яка важить тебе більше, ніж в 10 разів, з нею не можна бути союзником. Ну, мається на увазі, не можна бути союзником, ну, молодших, ну, як молодший брат, там, молодший партнер, який нічого не вирішує, так? І Росії не вигідно, в принципі, з багатьох точок зору встрівати в... Для чого потрібна Китай і Росія, так? Це протистояння з Америкою в Тихоокеанському регіоні. Росії це не потрібно. Тому що, ну, там зрозуміло, хто буде грати головну роль, і невідомо, чим це все закінчиться, так? Неспівмірні просто Китай – це і технології, це і економіка, це і, там, не знаю, ця зелена енергетика, мається на увазі, це наступний крок. А Росія – це просто сировина, все, більш нічого, от просто нічого. Сировинна держава не може бути
Тобто, ну це як все одно ти там абос біля себе тримаєш, щоб випад, ну, коли потрібно буде там качати нафту, газ і все інше, так, ну тут вона стоїть, от Росія, да, от тільки з цієї точки зору. Ну, для того, щоб, грубо кажучи, ви не продавали це своєму ворогу, так, от це єдине. А Америці потрібно, щоб Росія займала нейтральну позицію в цьому конфлікті. І це наша проблема серйозніша, що для Байдена він по-іншому бачить світ. Він, очевидно, йому набридло, він, страшно сказати, там 50 чимось років в активній політиці, йому набридло бути, ну, просто він, мабуть, якусь має картину світу, він постійно на других ролях, так би мовити. Тут він став президентом країни, він хоче, і йому 70, під 80 років, так, в нього дуже мало часу. Навіть для сучасної там американської медицини, все ж таки, ну, він розуміє обмеження. І він хоче втілити те бачення, яке в нього є, так би мовити. Так? І при тому ще зберегти Америку єдиною. І тут, ну, ні, Україна, ну, от, ну, тут нам не пощастило знову. Окей, тоді у нас лишається власне керівництво, монобільшість, уряд і президент в разі збройної агресії повномасштабної. Вони зможуть взагалі чинити опір? Щось вони зможуть зробити? Чи просто це будуть валізи в Ростов і... чи куди там? Ну, спротив який? Не розумію. Організувати. Ну, адекватна відповідь, адекватно забезпечити діяльність цієї країни в період війни. Це не так просто для будь-якого уряду, для будь-якого президента. Ми ж щойно починали про те, що це має бути символом нації. Який він символ нації? Ні, ну, в будь-якому разі він головнокомандуючий. Ну, слухайте, ну, це є ціна демократії. Ми можемо відноситись як завгодно, але це вибір. Мені він не подобається, можливо, мені не подобається взагалі, так мовити, ну це, слухайте, помиляються навіть американці, і більш розвинуті країни помиляються. Почитайте про кандидата на другу по популярності у Франції. Він проросійський? Ну, він не проросійський, він взагалі якийсь, м'яко кажучи, алжирський юдей, який виступає проти емігрантів і любить дуже Путіна. Це не проросійський, це саме от консервативна течія сучасна права в Європі. Спротив, ні, ну те, що наше військо може до певної міри, звичайно, чинити спротив і завжди наступати складніше, ніж оборонятися, так? Тобто є, ну, там як там класика, 3-1, грубо кажучи, да? Треба мати співвідношення сил. Ну, тактику, яку трохи зворотню, да, яку розраховував Хусейн, коли почалась буря в пустелі, не буря в пустелі, почалася вторгнення в забой, як називається операція, вторгнення в Ірак в 2003 році. Він розумів чудово, вони всі чудово розуміли, що, ну, не можна там протистояти Америці. Їхня задача стратегічна була протриматись 5 тижнів, поки підуть перші трупи, грубо кажучи, в Америку, так? Вони просто сподівалися, що їх буде не декілька десятків, як виявилось, да? Це просто одна з таких блискучих операцій. Вони думали, що це буде тисячі, там, десятки тисяч. Американці, ну і там варіант такий дуже швидкий, як в В'єтнамі, да? Коли люди бачать, ну це зрозуміло, що це демократична країна там, і так далі, викликає. Ми теж можемо до певної міри на це розраховувати, і росіяни це теж розуміють, так? Що якщо буде мова йти там про десятки, про сотні, ну якось можна там. А якщо буде мова йти про тисячі, десятки тисяч російських солдат, для країни, яка росіяни по соціології не хочуть воювати. Не хочуть воювати, тому що ми повинні розуміти, що при всіх імперськості російського народу, який набагато гірше в масі своїй, ніж Путін. І Путін, як завжди в Росії прийнято, є найбільшим європейцем на чолі своєї держави. Це так, починаючи з імператорів, відбувалося завжди, так? Все ж таки вони повинні мати, розумієте, з Кримом було все ясно, так? По-перше, у росіян і пропаганда це розвивала, але вони самі це бачили.
росіяни безліч за ці роки незалежності, 27 років, величезна кількість росіян побувала в Криму. І це, звичайно, поширилося. І вони бачили, що абсолютно лояльне населення. Більш того, населення, яке постійно десь, кожен другий казав, як херово в Україні, як хочеться до Росії. Так? І це було логічно. Да? От страждають люди, їм треба допомогти. Донбас, ну, трохи приблизно така ситуація. А зараз Україна, коли ти кожен день чуєш, що там нацисти і це роблять, і те роблять, і що це підтримується населенням, да? І що вже, я постійно дивлюсь російські передачі, вони там вже такі, ну їм не можна брехати вже, ну постійно ту ж тему, треба щось видумувати. І вони вже, тим більше повинна бути логіка ж, да? В будь-якій пропаганді, якщо вона втрачає логіку, теж, тому то логіка хоч якась повинна бути. Ну як це, нацисти сидять і оце от керують, на, ну, типу, руськими людьми, які наші ж, такі ж самі, як ми. Тепер, що все ж таки, що це і населення таке, да? Що вони такі, ну, там, з допомогою там, пропаганди української, все переконали. І, звичайно, воювати за якусь благородну, в їхньому розумінні, мету, так, за русський мір, це одна справа. Воювати з країною, яка не хоче жити з ними, да, це зовсім інше, це психологічно інше. І тому це ще один аргумент до того, що все ж таки Путін не почне повномасштабну війну. Ну, все ж таки, диктатура в Україні можлива в такому випадку? Ну, легкі форми авторитаризму, в принципі, в нас завжди були. Ну, ми не демократична держава, ми не Ісландія і не Швеція, це точно, абсолютно. Звичайно, що в нас там хтось може назвати клептократією, це хтось там іншими словами таким назвати. Ну, дійсно, у нас є декілька фінансово-промислових груп, які, в принципі, керують державою. Їх ніхто не обирав, їх, вони не мають, так би мовити, таких повноважень. Ну, це слабка. Ми розуміємо, 30 років назад пострадянську країну, в радянську країну, яка ніколи не мала демократії, ніколи в своїй історії, крім там малесенького якогось періоду 18-19 рік, і, ну, можливо, там Казаччину можна якісь, ну, але це все голодомором, репресіям, все це було винищено на генетичному рівні. В країну дали електоральну демократію. На демократію, як в усьому світі розвивалась, да? От просто уявіть собі Україну 91-го року, якщо би там голосували, як в Англії, наприклад, в Англії середини 19 століття, коли жінки не мають права голосувати, коли чоловіки після 30 років, коли майновий ценз, освітній ценз і так далі. Да? І коли виходить, що голосують там, не пам'ятаю вже, 0,3 чи щось таке, відсотка населення. Мислячі еліти. Ну, це не можна назвати мислячі, просто кажу про еволюцію. Да? Потім збільшується, потім жінки з'являються, да? Зовсім. Це, ми це не розуміємо, що ми цього не пройшли. Нам БАМС дали, да? От як в будь-якій банановій країні, це БАМС, все. Населення абсолютно ницце, бідне і не маючи ніяких жодних традицій. І воно що робить? Воно 10 років поспіль голосує за комуністів. Да? У нас комуністична фракція найбільша в парламенті. Да? Потім починає голосувати, хто більше заплатить за олігархічні проєкти, так? Коли там вже змінилося. Ну, я б назвав би, що наша форма правління – це олігархократія, а ми не можемо побороти олігархів ніяк. Я після того, як став закон, я вже не використовую це слово, тому що у нас, ну, не намагаюся не використовувати, тому що у нас воно стало юридично єдина країна в світі, яке визначає, що такий олігарх, і важко, де, ну, в моєму розумінні олігарх все ж таки трохи інший, ніж те, що визначає нашим законом. Ну, це складне питання. Не треба їх перемагати. Треба створити умови, при яких вони дійсно стають великими бізнесменами. І це можливо було. Зеленський прогає в цей час, просто прогає в цей час. Але зараз між ними і Ахметовим вже є війна. І були певні розслідування про те, що Ахметов обирає нового президента, вже обирає. І так далі. Тому подібне. Чим закінчиться, виходить, війна між Ахметовим і Зеленським? Ну, у Ахметова є півроку до вступу в дію закону. Ну, подивимось. Я чесно кажу, це прогнозувати практично неможливо. Перше, через те, що ми не знаємо, наскільки готовий Ахметов до кінця, так би мовити, йти. Чи взагалі, чи зараз ця війна відбувається, чи просто підняття ставок, грубо кажучи, так? Просто вони як достатньо
недосвідчені люди, вони не розуміють, що з Ахметовим не можна там грати настільки вже в хайп, да, там державний переворот і так далі. І чи Ахметов готовий, ми ж повинні розуміти, що тут мова йде не про те, що з ним щось погане станеться, якщо цей закон буде прийнятий. Нічого не вирішує. Мова йде про репутацію. Притом репутація навіть не в Україні, репутація на Заході. Вони для них все ж таки мірилом своєї успішності є все ж таки оцінка на Заході, а не в Україні. Да? Ну, на жаль, так воно, але це правда. Так? І він не хоче бути, щоб якийсь там вискочка, якого зробив інший олігарх, давав йому поганяло таке ще на юридичному рівні. Да, але от присуща кожній владі якась війна. От, ну, Зеленський хай воює там з олігархами в лапках. Але от Порошенко, наскільки я пам'ятаю, воював з Садовим. Там були ці сміттєві блокади і так далі. Ну, задався, воював з групою Корбана, саджав там Корбана з Дніпром, з Коломойським. Зеленський зараз воює з мером Києва, з Кличком, і тут стала знову натягнута така річ, паритет з Борисом Філатовим. Він там активно впроваджує якісь нововведення від центральної влади, але це, мені здається, якийсь просто паритет, не? Як на шпагах фехтують. Так. І зараз ми побачили ще тиск на Труханова, такий нормальний, тобто прийшли з обшуками. Але от в Харкові з Тереховим все зашибісь, домовились. Як це все от вкладається? Чому треба воювати з кимось з місцевих еліт? Ну, тому що через те, що Зеленський по-своєму розуміє вертикаль влади, от і все. Він обраний президентом, він вважає, що вся державна структура, взагалі навіть місцева, да, вона в вертикальному такому знаходиться. Ну, але Філатов не піде в президенти. Не піде в президенти Терехов. Ні, ну це проблема, ну як це піде? Корбан чи не піде? Теж нікуди не піде. Ну, не піде. Якщо тебе не контрольований мер мільйонного міста, неконтрольований, так, про які президентські вибори наступні може мова йти, чи парламентські вибори. Звичайно, що вони це сприймають як ресурс. Тобто людина, яка очолює місто, це ресурс, величезний ресурс, який треба, щоб він був підпорядкований тобі. Якщо він не буде підпорядкований тобі, він буде підпорядкований комусь іншому чи самому собі. Та вони Кличка розглядають і як. Ну, то все різна ситуація, да? З Тереховим, там, з Філатовим, з... Ну, з Тереховим зрозуміло, да, з Кличко має один з найменших антирейтингів серед політиків, так? І потенційно він може створити проблеми Зеленському, от, входження, бо Кличко буде... займає таку центристську позицію, да, і це те, що от, нібито так мовити, вважається такою перспективною нішою саме Зеленського. Це один момент, інший момент – це ресурси. Ну, це найбагатше місто в Києві. Ну, слухайте, ну, дивіться, ми, крім боротьби політичної, ще є фінансові інтереси, конкретні просто, так? Я не думаю, що вони пересікаються у Зеленського Кличка. Ні, ну, Кличка Зеленського. Вони розглядають це як ресурс. Ну, ресурс. Тобто Зеленський розглядає банально Кличка як ресурс, коли можна. Ну, я не кажу можна... зараз про Зеленського, я кажу про його оточення. Ну, це, ну, грубо кажучи, багатомільярдне місто. Ну, сісти на нього, це, ну, слухайте, ну, якщо вірити Гетьманцеву, то вони планують на голову Київської державної адміністрації Тищенка, да? Ну, це ж ну, вони планують Чернишова, але Тищенка – це просто вброс, мені здається. Ні, це не вброс. Тому що Чернишов і будь-яка людина, вони думають про наслідки. Це не, як це називається, як там Кадиров це називає, не рядовий піхотинець Зеленського, так. А Тищенка – так. Ну, хто такий Тищенка? Хто він такий? Ну, це людина, яка завдячує всім. Ну, людина, яку… Я знаю трохи більше, так би мовити, про Тищенка, про там відносини і так далі. Але з цієї інформації я чудово розумію, що це, чим він подобається. Він не питає, коли йому кажуть, зроби, він не питає, як та все. Він каже, добре, коли це зробити. Ну, так Івано-Франківські вибори, так?
Ось спробуйте знайти людину, яка готова йти на кримінальну злочин, на кримінальний злочин практично, так, який йому відіграється в майбутньому. Да? Ну це понятно, що він такого зробив, точніше, що для нього такого зробив офіс, виходить. Ну, дають йому можливості вирішувати, рішати проблеми. Ну, це я буквально кажу, просто не просто, от як якісь там слова загальні, а просто конкретно він телефонує одній особі в офісі президента, і той вирішує всі його проблеми, які у нього виникають. Фінансові, бізнесові і так далі. Все. Це бізнес, грубо кажучи, да? Це гроші величезні. Ми просто постійно щось, я завжди приземляю, ми постійно думаємо про політику українську, як про якусь там, що люди, якісь цінності, там, якісь погляди, якісь. Це, дивіться, я завжди, заходить людина, от зайшла команда Зеленського в кімнату, яка набита доларами, просто валяються просто, да? Просто от тут, да. І вони займаються тим, що в залежності від своїх фізичних можливостей, від такої, якій стороні кімнати він знаходиться, як близько, він просто займається тим, що напихує ці гроші собі в кишені. Все, в кого великі кишені були з самого початку, той більше набуває, в кого маленькі, той менше набуває. Десь в процесі когось викидують з вікна, так би мовити, да, як Бог дана, хтось ще щось робить. Все, коли ти бачиш цю картину, я її бачу. Мені всі інші процеси стають просто зразу зрозумілим абсолютно, так? І велике будівництво. Тобто це просто розподіл реально якихось сфер впливу, потоків. Це не підготовка до другого терміну. Ні, це підготовка. Ну, слухайте, це хочеться, щоб цей процес був вічним. Що ти вічно міг, так це раз, і чим більше ти знаходишся при владі, ти менше відповідальність буде, так? Бо вони вже, думаю, мають грошей достатньо, щоб наша судова система через 2,5 роки трохи закривала очі, а через 2,5 роки вся судова система просто буде в них в кишені на всю їхню майбутню політичну, економічну і іншу діяльність, скажімо так. Да? Тобто треба зробити в Україні не тільки на те, щоб жити добре, а те, щоб тебе ще не засудили, так би мовити, так? Логічно, тоді… І ще раз кажу, ви не розумієте, ми просто не розуміємо, це не люди, які прийшли до влади, там, як Янукович, як Порошенко, які бачили, мали бізнеси, мільярдні навіть, так? Які, ну не знаю, там, як Кучма, який керував величезним підприємством. Це люди, які, ну от уявіть собі, там, от сидиш в ресторані, так, приходить до тебе офіціант, і ти там даєш йому чаєві, там, не знаю, там, $1000. І він такий просто думає, от багата людина. І тут цей офіціант стає президентом країни. Ну, як він буде відноситись до людей, які вчора давали йому чаєві $1000? Да? Він хоче так само бути таким і ще краще бути. Я не кажу навіть про Зеленського. Зеленський для мене складний приклад, бо важко зрозуміти, він як Нерон. Де він грає, де він чесний, де він, от важко, він, здається, іноді, що загравається трохи. Де він щирість грає, чи він дійсно щирий, так? Він емоційний, чи це він настільки самозакоханий, що постійно говорить там президент, чи просто це його така, ну він так відчуває посаду, чи відчуває він свою місію якусь, чи є в нього ця місія. А те, що його пристосуванці оточили, ну це логічно абсолютно. Таку особу дуже просто, що він актор, так, от той, хто… Я тоді не розумію, у нас, вірогідно, щось не так з політичною культурою. Чому? Ну, а що, якщо у нас кожна влада… Я просто аналізую, у нас, мабуть, єдиним політиком, єдиним президентом, там, не знаю, політиком, який вважав себе там, не знаю, месією, був Ющенко, а потім просрав усе, вибачте, що йому… всі інші в цій кімнаті тирили гроші, от просто проблема, брали бабки. Проблема в… Давай так, я все ж таки за освітою ще історик. Проблема не в тому, що тебе турбує в даний момент. Треба з історичної перспективи дивитися просто. Чи є під час цього поступ, так? От просто. Ну розумієте, ну хочеться, да, хочеться народитися. От я нещодавно дивився, не пам'ятаю, який канал, чи Птушник, чи про Ісландію. Да? Ну хочеться, дійсно, от хочеться там, от, ну супер просто, да? Там демократія найвищого рівня, рівень життя. Ну ми народилися в Україні, наші, от з реалії України, так?
І більш того, ми не Туркменістан, нам це все ніхто не нав'язує, ми самі обираємо таке життя. Це наш вільний вибір, да? Жити в лайні, в корупції і так далі. Так? Тому треба дивитися на поступ. Янукович до літа 13-го року йшов достатньо важким таким туди-сюди, але більш-менш правильним шляхом там, майбутньої євроінтеграції. Да. Ну, не псевдо, але я думаю, що не псевдо. Я просто, так би мовити, знаю, про що говорю. Порошенко зберіг країну в 14-му році, так? Створив але армію. Крав. Що? Але крав. Ну, це я кажу, що вони всі в процесі, от, оточення їхнє, да, все цим займалися. Мені тоді виходить от єдиний... Ні, просто є просто, да, от злити країну в один момент, грубо кажучи, да, і вкрасти все, що можна. Чи вкрасти і все ж таки зберегти країну і просуватися далі. Ну, ми виходимо з найменших зол просто. Просто з найменших зол. Плюс все ж таки, ну, давайте... Історія пройде, так само з Зеленським, так само з Порошенка. Ну, всі ж справи розвалюються. Ну, розвалюються всі справи проти Порошенка, так? Ну, просто от. Так, да, поки суд не доведе, людина не винна. Я популіст кажу, я утрую. Ні, в чому проблема? Ну, значить, міняйте що. Ну, слухайте, у нас реформ стільки зроблено, як там? Які вам ще реформи потрібно, да? Ну, реформа з дихіра. Нема політичної волі. Так я ж кажу, що і культури тоді політичної виходить нема. Так культури тут ні до чого. Тут не обов'язково треба мати політичну. Треба бути трохи божевільним, трохи бути... Оце Кашвілі дуже багато хто не любить, я його теж не дуже люблю. Я там посварився з усіми його оточеннями і так далі. Але як історик досліджуючи, я бачу, що це єдиний приклад людини, яка змогла подолати сама себе і своє оточення заради країни. А повинен бути коли ти займаєшся такою країною, як Україна, повинен бути певний рівень самообмеження. От просто, якщо еліта не самообмежує себе, це як відбулося, наприклад, в 60-х роках в Південній Кореї, якщо еліта сама себе не самообмежує, от в усьому, в усіх розуміннях цього слова, да, не навіть не вкрасти, навіть жити, ну, грубо кажучи, по-іншому, так? Щоб навіть іноді переграючи, ну, показуючи приклад на... Ну, розумієте, що формально, коли Зеленський виправдовує чи не виправдовує, вигоражує з Трухіна, він та прав, ну, страшної трагедії ж не відбулося, ніхто не загинув і так далі, так? Але це дуже жахливий приклад для всіх інших. Бо проблема в тому, що їх-то там, ну, тисяча цих, блін, мажорів, багатих, з корочками, а їздить мільйони людей, так? І вони приносять... Ну, грубо кажучи, поведінку. У нас всі хочуть бути ж не бомжами, ні якимись там забулдими. Всі хочуть бути депутатами, бізнесменами і так далі. Да? Вони 99% цього не можуть зробити, але імітувати можуть. Да? П'яним сісти за руль і робити вигляд, що тобі все по барабану. Да? Там, вступати в якісь там корупційні схеми на самому низькому рівні. В цьому проблема. Високу корупцію подолати неможливо. В Україні ніколи вона не буде подолана. Це я кажу, знову ж таки, як історія. Всі країни, які розвивалися, скажімо так, не в протестантській етиці культури, вони практично всі так чи інакше зберегли ці корупційні. Просто, ну, слухайте, я в Італії був стільки разів, і я чудово розумів, в Неаполі жив, коли я розумів, я жахливішого міста, ну, з точки зору там кримінальної і всю іншу ситуацію, Київ – це просто Цюріх по зрівнянню з Неаполем, да? Країна скільки років в Євросоюзі, скільки років в НАТО, скільки років вона в демократію має і так далі, так? Тобто ми високо, треба подолати середню і не саму нижчу корупцію, да? Тобто це нас всіх стосується. Поки це все буде не подолано, ми можемо постійно звертатися до там вкрав, і це ніколи не закінчиться. А для цього потрібна політична воля. Просто беремо приклад там Румунії. В Румунії все було заточується боротьба з корупцією практично на одній людині. Да? От ця жінка, яка прокурор, яку в кінці кінців викинула. Так? Але вона за цей час умудрилася там зробити такий шорох, який буде і далі впливати. У нас шороху ніхто не може просто зробити. Ну просто взяти
І просто взяти, от щоб взяли, посадили по-справжньому. Да? От, у Зеленського нема брату? Нема, здається. Да? Ну, не хочеться там на нього. Ну, не знаю. О, брата Єрмака. От взяти, да? І посадити так, в жорсткому варіанті, грубо кажучи. Да? Просто мати політичну волю, от просто сміливість, так? І потім плювати, казати, що блин, Зеленський пішов туди, Єрмак пішов туди, всі пішли туди, так? Я буду триматися, бо це... І вони почали задумуватись, всі почали задумуватись. А якщо ніякої відповідальності нема, в принципі, ні у населення особливо, так? Якщо в тебе є хоч 100 рублів, грубо кажучи, да, ти, ну і якщо ти не вбив там і не зґвалтував після цього, чи навпаки, так? То, в принципі, в тебе... Я вважаю, що це не найгірший варіант. Я зараз дивлюсь фільм Дудя про тортури в російській тюрмі. Да? Я вважаю, що якщо вбирати жорстку систему російську і ну, практично, да, що практично будь-яка людина може відкупитися в нашій країні, то краще ця система. Ну просто, ну хоч менше, вона несправедлива, але ну, менше несправедливо засуджених людей просто в ній знаходиться. Да? І взагалі наші тюрми за останні треба дати належне, всі визнають, розгрузили конкретно просто. Да? Від цього не менше стало злочинності, але принаймні нас злочинність не народжується в тюрмах. Я до чого це кажу? Що нікого при владі зараз нема бачення конкретного, от як це все зробити? Коли в тебе за спиною є Коломойський, який дає тобі постійно голоси на всі голосування, ти не можеш боротися з Ахметовим. Отак, як потрібно боротися. Да? Ти, в принципі, апріорі, ти просто частина не антиолігархічної війни, а міжолігархічної війни. Просто. Просто один клан олігархічний використовує тебе в боротьбі з іншим. Все. Все дуже просто і примітивно. Ну тоді, як лікувати оцю поляризацію суспільства? У нас то як весілля в Малинівці, знаєте, там хто їде? Червоні, там білі, ну давай, змінюй шапку. Чи там прапор міняй. Зелеботи, парахоботи. Постійно якісь в суспільстві суперечки. Якісь є табори. Враховуючи, що у нас суспільство анархічне, це означає, що суспільство не є суспільством адвокації, тобто нікого вже не виправдати ніяк. Як? У нас суспільство атомінізоване, звичайно, але це, ну, це розуміємо, що при відсутності всіх тих передумов, які формували європейські, там, північноамериканські нації, відсутності практично всіх, ми з ними потрапили в один і той же історичний період. Подивіться на Америку сучасну. Я не пам'ятаю, сьогодні чи вчора там знесли черговий пам'ятник генералу Південно-Американському конфедерації. Да? Ну, хтось міг собі уявити, що 150 років, 150 років назад закінчилася війна. Через 150 років це поляризує американське суспільство просто, розумієте? Тобто зараз через соціальні мережі і глобальні процеси, які відбуваються в світі, зараз взагалі в усіх країнах і в розвинутих відбувається поляризація. Тому тут ми не унікальні, ми просто унікальні своєю поляризацією, так? Своєю конкретно українською. У нас накопичилось безліч проблем, які ми не вирішували десятиріччями, так? І зараз воно нас трохи розбиває, бо якщо брати там і парахоботів, і зелоботів, і багато інших, і проблеми у нас турбують, нас турбують одні і ті ж самі проблеми, так? Просто бачення вирішення цих проблем, навіть не бачення, а персоналізація виконавця вирішення цих проблем у нас різне. І це дуже погано, тому що це повинно бути все ж таки бачення самих людей, а не хто буде це виконувати, так? Якщо б Зеленський чи будь-який президент розумів, що його електорат підтримує його в найскладніші моменти, навіть попри очевидну непопулярність серед цього електорату, якихось певних рішень, але які дадуть йому цьому електорату якісь перспективи на майбутнє, якщо вони це розуміли, вони, можливо, вони щось зробили. А так як вони розуміють, їм такі самі політтехнологи скажуть, що ти що?
От як вони зараз вакцинацію? Що Зеленський? Зеленський так само, як Путін. Ну, просрали трошки. Ні, вони, так чому просрали? Тому що нема суспільного запиту на це. Суспільного запиту, ну нема. Суспільний запит? Ну нема, нема. В іншому, сказати, що це зло. Ні, так він, а що робити з 50-60% людей, які не хочуть вакцинуватися? Це ж теж електорат. Ще й невідомо, хто більш активний електорат. От і все. Вони займають позицію, яку, значить, для цих, для таких, як я, ми все ж таки проводимо вакцинацію, тобто не хєрям її повністю, да? А для антивакцинаторів ми робимо її через, от я приходжу там в торговий центр, да? У мене таке враження, що більше людей, ніж було до ковіду. Так? Я думаю, ну як це так? За нашою соціологією у нас там вакцинувалося біля 20% населення. Так? Це що виходить? Що типу 80% значить, сидить вдома, а 20% всі, так мовити, приходять в торгові центри? Ну ні, звичайно, значить, купили, зробили. Зробили, у мене безліч просто прикладів, як це люди. Ну, приходять, там, виливають і так далі. Держава нічого з цим не робить. Тому що нащо робити? Нащо злити? Вони не хочуть злити ні цих. От і все. Те, що у нас демографічна ситуація жахлива, в принципі, без ковіду, нікого це не турбує. Те, що у нас вмирає безліч людей від цього ковіду, це особливо під час війни, там, особливо, да. А коли ти починаєш статистику ДТП кожний день, да, от вчора під Черніговим, да, скільки там, 13 людей, секунда, 13 людей нема. Все, що ти, з ким ти, що бабуся якась вмерла від ковіду в 99 років? Українці всі кажуть, о, слава Богу, що дожила до 99 років, все. У нас гуманізація знаходиться на рівні 19, ну слухайте, нація, яка пережила Голодомор і радянську владу і так далі, вона, звичайно, дуже понижений, так мовити, цей бар'єр. Так само, як у росіян, і взагалі весь цей соцтабір бувший, да, це ж видно, і в Європі так само відбувається, да? Що чим ти от ближче до наших кордонів, тим тебе менше поваги до всіх цих дій і так далі. Тому Зеленський тут правильно, я скажу так, якщо він почав би вакцинаторську кампанію по-справжньому, у нього зараз не було б і 5%. По-перше, він би її провалив би, а по-друге, роз'язлив би антивакцинаторів, да? І він би провалився в двох цих електоральних групах повністю. А так він сидить в шпагаті і, і цим не особливо да, він заважає. Він видаляв пост з Інстаграму про вакцинацію. Це жахлива ситуація. Це просто говорить про, про оточення, про мого колегу. Про гімняну комунікацію. Так, да, і все інше. Ну це просто, якщо ви вже вирішили ставити, то якось продумайте про наслідки, да, що дійсно туди прийдуть люди і почнуть хоч якісь. У нас тоді виходить така дволичність політиків, тому що немає рішучої людини, яка б взяла і пішла до кінця, стала б непопулярною, втратила рейтинг, але рішучі якісь питання просто протаранила. Немає такої постаті. Чому? Да, є. По-перше, у нас є помилка, чомусь вважається, що і втрата рейтингу. Ні, рішення непопулярне. А в чому непопулярне? Виконуй закон. Ну, господи, ну є антимонопольний комітет. Зроби так, щоб голову не могли піднімати олігархи просто, да, з штрафами забивай просто і все. Є законний, він завжди існував. Просто постав туди людину, яка не одразу пішла з структури конкретного олігарха чи працювала біля, а якусь людину, яка дійсно буде виконувати свої функції. І захищає цю людину, коли почнеться війна, почнуться зливи компромату і так далі. Пройде півроку, рік, і люди ці самі бізнесмени почнуть грати по якимось правилам. Я не кажу, що одразу там почнеться все правильно буде, але щоб сигнал. Ну, слухайте, у будь-якої людини, бізнесмена, головна, в чому ціль, так мовити, бізнесу, да? Це прибуток. Якщо держава настільки слабка і держава настільки корумпована, що дає можливість цей прибуток мати постійно, надприбуток, так? І за цим ніхто не слідкує, чому він, тобто він, в принципі, олігарх, от коли я кажу, там Ахметов, Каламов, вони в нічому не винуваті. Вони користуються тими умовами, які, коли вони приїжджають на Захід, вони і там по-іншому себе поводять, і бізнеси по-іншому створюють, і так далі. Да? Тобто це держава, ми всі, суспільство, створили такі умови, при яких, можливо, такі от випадки. Тому тут сміливість посадити корупціонерів. А чому не може посадити? Тому що
ти створюєш прецедент. Тому що завтра ти посадив сьогодні там корупціонера, завтра посадять чи тебе, чи твого кума, чи твого брата, чи когось іншого. Це один момент. По-друге, ну я знову ж таки в цій сфері достатньо давно. Там, якщо починаєш розбиратися, хто ідеологічний ворог, хто супротивник і так далі, ти, в тебе волосся дибом стає, тому що вони, якщо не сплять один з одним, то через когось це роблять. Вони всі один одного посвятили по 10 разів, кумов'я, не знаю, там, на п'яну. Тут нема людей, які от просто бамс, от, типа, я нікого з вас не знаю. Нема там таких людей, в принципі. Та всі один одного знають. І в нашій ситуації не один рік і навіть не одне десятиріччя, так? І я сподівався, я не голосував за Зеленського, я сподівався, що прийде людина, хлопець, да, який не з цієї тусовки, так? Але виявилося, що він так само з цієї тусовки, і все його точно з цієї тусовки. Просто ця тусовка, поки ці сиділи за столом, вони їх обслуговували, все. Тобто все одно це ті ж самі, це оце коло замкнуте, так? Прийшла прислуга. Завтра прийде, не знаю, там, ці коханки вже, блін, цих хазяїв життя. Після цього, не знаю, діти їхні прийдуть. Головне, щоб це всі свої, бо вони знають правила гри. Вони от призначать мене міністром там інфраструктури. Ну, в мене є освіта, в мене там, дурніше там, сподіваюся, людина. Я через місяць там збожеволю, ну якщо я отут просто, ну що я нічого не розумію, ну просто я не розумію, тут я розумію, як повинна працювати система, але я не розумію, як працюють потоки, грубо кажучи, да? І я знаю, у мене знайомі, які займали там посади, які кажуть, ну я розумію, що крадуться, все розкрадується, що от повз тебе постійно гроші якісь, а як це так от існує. І для цього потрібні, от тому вони всі, а вони всі знають, вони всі, тому чому Зеленський, Татарова там і всіх інших. Вони ж не з хорошого, що їм потрібні ці зашквари. Чому вони трохи на чому бережуть? Це люди, які знають. Просто знають. Да? А призначиш ти якогось там розумного там, з Гарварду і так далі, він почне про якісь реформи говорити, про щось інше. А в цей час хтось заробляє гроші. І ти до цього ніякого відношення не маєш. Все. Обідно. До речі, про важливість соцмереж. У своїх соцмережах ви постите політичні меми. І в мене просто цікавість. Це гумор може так врятувати українців від політичного трешу? Чи це породження нового політичного трешу? Ну, тут трохи неправильно. Я роблю фотожаби чи фотоприколи, а мемами вони стають, якщо стають, так би мовити. Да? Ну, да, да. Ні, просто... Ну, перше, дійсно, гумор допомагає якось аналізувати. По-друге, я зрозумів, ще достатньо давно зрозумів, що будь-які тексти, лангріди, вони все ж таки, ну, це в мене нема часу, я політехнолог, не можу все сказати. А от, і це перевірено, в мене є декілька політиків, людей, які зі мною не спілкуються через це. Я можу висловити набагато більше. Більш того, в мене є фотожаби і фотоприколи, які спеціально до конкретної людини, яка тільки вона зрозуміє, про що є жарт є, так би мовити. Так? Це такий спосіб комунікації. Чи широкої комунікації, чи дуже вузької комунікації. І це мені просто подобається, тому що щось те, що ти можеш написати сторінку, ніхто не зрозуміє, для чого, як, потім часу втрачаєш. А так подивишся і... Я не кажу, що це завжди так відбувається, але іноді відбувається. Подивишся і все зрозуміло. А з іншого боку, ні, нема за що її обрати. Якщо ти ображаєш, то що назву когось дурним, да? Ну, це він образиться. А коли отак от і вже ображатися некрасиво. І до речі, дуже часто так і перевіряєш, наскільки людина адекватна. На кого з політиків нема фотожаб? Я не роблю на жодних бувших. Просто не роблю, не бачу жодного сенсу. Ні на Тимошенко, ні на Порошенка, ні на Кучму, ні на Кравчука один раз зробив. І то так, омолоділи його на фотожабі, да? Років на 40. Ну, це, по-перше,
жартувати над бувшими – це… Ну, вони тут цим займаються, конкретні люди, які цим заробляють гроші, так? А жартувати над нинішню ситуацію, мені здається, веселіше. Ну, перше, коли я починав, в мене був напрямок виключно Росія. Я ж один, тобто єдиний політтехнолог український, який є в санкційному списку, так би мовити, в російському. Я починав це як от... Я перефразую, я один єдиний політтехнолог, який задовбав Захарова. Да, да. І це було чисто про Росію. Потім, коли Зеленський прийшов до влади, ну він просто сам образ його викликає, що іноді ну, не можеш ти сказати те, що хочеться, словами. Ну є Богдан Процишин, який робить теж шикарні фотожаби, в принципі. Але він блогер, він не афілює свою професію з політикою. Я не знаю, насправді, чи афілює, чи ні. Мабуть, всі блогери належать до якихось пулів, тому що соцмережі, знову ж таки, важливо, повертаємось до цього. А виходить, оцінка адекватності будь-якого політика, на якого ви робите фотожаби, це оцінка адекватності його як клієнта потенційного? Та ні, ну слухайте, по-перше, це розвага, ну давайте так чесно, це просто розвага, це... Тобто, по-перше, я роблю це безкоштовно. Один раз мене чи два рази мене попросили за гроші там достатньо великі зробити, я просто не зміг нічого народити. А просто не зміг. От я кажу, ну давайте, просто цікаво було, можливо, це якось, ну просто от монетизувати якимось чином, да? Я не зміг народити, просто не зміг народити, взагалі жодної ідеї. Мені це приходить, от, я щось почув, у мене якийсь образ виник, я там зробив. Я ж не професіонал абсолютно. Ну, це, ну, Процишин робить красиві художньої точки зору, там, з мистецької точки зору. Мені завжди там гумор, можливо, подобається, але з точки зору, я ж роблю сам просто. Це примітивні, іноді з помилками, іноді неправильно. Там навчився чомусь, але це знаєте, це як, от, типу, от хочеш матюкнутися, да? Ага. Оце матюк. Тому що коли ти вже хочеш матюкнутися, але пройшов година, дві-три, ти вже написав текст. Ну, ти там написав, от підараси, грубо кажучи, да? Через годину-два ти вже подумав, ти вже написав там, ну, кіні хороші люди, вони неправильно поступили туди-сюди. А так я отак от бам, сказав, отак, типу, ну, от і все, викинув, да, і все. У мене ж от, це ж не настільки все просто з точки зору наслідків, да? По-перше, зі мною не спілкуються деякі люди, по-друге, мене банять. От нещодавно буквально забанили за Ківу. Ого, це взагалі шикарно. Так, да, це просто. Ну, я навіть свастику замазав, ну, знаючи всі ці проблеми, все одно забанили. Ну і в принципі, я так розумію, іноді зустрічаюся там з клієнтами, що люди, ну є. У нас такої, ну, культура. Навіть не гумор, це сатира все ж таки, не гумор, да? Сама закоханість, яка йде від самого верху, вона, звичайно, поширюється на всі, так би мовити, верстви політики. До речі, серйозно згадав, от коли ми говорили про політичних лідерів, можливо, помиляюсь, ваша ж ідея була зробити Народний фронт такою партією, сильного лідера, оці всі камуфляжні обличчя на білбордах, ні? Ні. Не вашого агентства? Не буду, це ні. У нас є, по-перше, на відміну від моїх колег, ми ніколи, розумієте, ну як це сказати, це мені заплатили за те, щоб я придумав, і це виглядало нібито, ну це все одно, знаєте, як спічрайтер, який розповідає, ой, сусіди на цього долбойоба, це я йому написав, це просто непрофесійно. От так само, я помаранчевого кольору і, як там, наша Україна, я мінімум 10 авторів знаю, да? Мінімум. І кожний б'є себе в груди, кричить, що це виключно його ідея і так далі. І всі вони не якісь там, ну, з базару, а всі серйозні люди і так далі. У мене була ситуація, коли вибори, які я займався, і вигравав вибори, ходили люди, які розповідали, що це вони виграли. Да. Ну, це. А чому ви за лаштунками хочете залишатися? Політична ж успішність. Ну, тому що через те, що... Ну, це, ну, як не скромність навіть.
Як так, нескромність, як заробляти гроші, нескромність. Політехнолог це дорого. Давайте говорити відверто. Проблема не в грошах, проблема в тому, що коли ми починаємо спілкуватися, працювати з клієнтом, з людиною, з політиком, ми одразу говоримо правду, і яку неприємно. І від нас її легше чути через те, що ми, ну, грубо кажучи, я сюди не розповідаю, який я розумний. От просто не розповідаю на кожному кроці. Да? І людині до певної міри комфортно виходить. Він не, ну, у мене були ситуації, коли я казав правду, ну ніяких шансів. Да? І він не каже, ну ти ж придурок, як ти типу, там малює, що ти жаби, ну понятно, що я геній. І так далі. Він провалюється, потім, звичайно, через місяць каже, блін, там вибачається, що каже, був гандоном, підарасом і так далі. Але це ми беремо репутацію позитивною. Ну, мається на увазі. Ми не брешемо і ми не витягуємо. Що таке наша професія, да? От дуже часто в Україні? Це одні люди спиздили бабки для того, щоб провести виборчу кампанію, інші люди допомагають спиздити все, що залишилось від тих грошей, да? От, грубо кажучи. Да? Ми в цьому просто не приймаємо участь. Це принцип дуже простий. Приходить політехнолог, каже, дайте мені мільйон доларів, да? На кампанію. А каже, яка це зарплата? Не треба зарплати там, типу. Ну і все ясно далі, да? А ми приходимо, кажемо зразу гонорари, грубо кажучи, все. Готові люди платити, не готові. І я зацікавлений в тому, щоб, ну, в мене дуже багато прикладів, просто не можу називати, що ці люди живі, але коли ми намагаємося зберегти гроші і не витрачати, тобто ми, да, це у нас було дуже багато проблем, їх менше з часом. Через те, що ми все ж таки, ну, проходить якась інформація і так далі. І наслідки люди бачимо, що якщо результат, ну, якщо хочеш гратися в політику, да, ну хоч гроші там всі не витрачай, так би мовити, щоб потім вистачило на нормальне, так би мовити, подальше існування. Тому це потім з цими соціальними мережами це все розмивається дуже сильно. Я, наприклад, коли мені це. Типа, ви там політтехнологом, хтось мене блогером називає, хтось взагалі. Я знаю безліч людей, для яких я просто, от просто безліч людей, які мене вважають цим художником фотожаб. І все. Більше я не існую ніяк. Ну, просто вони. Ну, ви ж з етичним міркуванням, так думаю, не говорите, хто є дійсними вашими клієнтами, з ким ви співпрацюєте. Ні, ну, звичайно, звичайно, ні. Тут є дві. Проблема через те, що ми була колись, просто так, щоб коротко, була колись одна політична сила, яку вже зараз нема. Вона колись володіла владою дуже сильно в Україні. Да? Її зараз на даний момент нема. Ми з нею працювали достатньо довгий час. І на той момент, це вони тільки починали, вони перший раз прийшли до влади, в них не було публічних спікерів. В принципі. А ті, що були, що то був жах просто якийсь, да? І ми запропонували, це просто було як навіть жарт практично. Давай, у вас, каже, є телебачення, ефіри і все інше, да? Ну, ми покажемо, як треба. От. І отак ми стали з моїм партнером балою, так мовити, в телебачення з'являтися і все таке інше, да? Повезло. І це різні абсолютно сфери діяльності, абсолютно не пов'язані, в принципі, один з одним. Політехнолог – це ти вибудовуєш сам комунікацію між політиком, засобом масової інформації і електоратом, грубо кажучи, так? Там, вирішуєш там безліч інших проблем. А політичний експерт в наших умовах – це людина, з нинішнім, ще 15 років назад, чи 10 років назад, це хоч якась була відповідальність, принаймні репутаційна. Це зараз це просто балабол, який сидить, в залежності від каналу. У нас є балаболи політичні, які сидять тільки на одному чи двох каналів. Да? Вони, це як журналіст, ведучий, да? Є професія, грубо кажучи, да? В якій дехто оплачує, а дехто, я знаю людей, які просто, вони настільки вони просто не можуть собі уявити, як це мене по телевізору не показали і так далі. Да? Хтось капіталізацію збільшує, да? Тому що, наприклад, мені, як політехнологу, це зараз заважає. Тому що 15 років назад зустрічалися так, хтось там телефонує, я приходжу, я знаю цю людину, це якийсь політик,
відомий, маловідомий, але політик. Да. А мене тільки, про нас тільки чули, да, там хтось це сказав. А зараз ситуація навпаки, дуже часто. Я приходжу, я не знаю, хто це такий, а він мене знає. І це жахлива ситуація. Да? Він мене знає, а я його должен розкручувати, а я його не, навіть уяви не маю, хто це такий. Да? Як зараз з нинішнім парламентом, до речі, що я буваю в студії з «Слугом народу», я кажу, і це теж депутат, і це теж депутат. І це, ну, це не уявити було 10-15 років назад, щоб я не знав дві третини депутатів, в принципі, да, взагалі просто. Мене асоціації нема. Окей, наостанок питання, як все ж таки виховати здорову політичну націю? Еволюцією. То, що ми встигнемо в історичному своєму проміжку, я не вірю в це, звичайно, абсолютно. Але якщо ми встигнемо, то, можливо, виховуємо. А так, ну, я не бачу жодних. Світ знаходиться зараз на переході на інший рівень свого розвитку, а ми ще навіть не дійшли до попереднього рівня, так середини, так би мовити. В світі майбутнього, на жаль, я, ну, майбутнього, це мається 50, 60, 70 років назад, я провідної ролі України просто не бачу, на жаль. На жаль, світ буде мінятися настільки швидко, він міняється, настільки невплинно, що повинно відбутися справжнє диво, я на нього сподіваюся, щоб ми, оцей поїзд, який вже давним-давно поїхав, а ми ще навіть не зайшли на вокзал, да? Щоб ми якимось чином там опинилися в цьому поїзді. Бліц. Після 2014 року з ким з колегами не привітаєтесь за руку? Ну, це складна ситуація. У 14-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му році не привітався з будь-ким із своїх знайомих, які були на російському телебаченні, якимось чином підтримали, ну, це, що відбувається, ну, грубо кажучи, да, там, публічно чи не публічно. Після десь 19-го року якось, ну, життя одне. Так іноді виходить, що ті, хто на моїй стороні, дебіли кончені, грубо кажучи, да, а про зворотню сторону розумні люди, ну, з яким можна поговорити, грубо кажучи, да. І так іноді так відбувається, ну, рідко, але відбувається іноді, да. Потім, ну, розумієте, це все ж, у нас ще ж імітація відбувається постійно. Тому цю імітацію, яку використовують політики заради своїх цілей, використовувати в особистих стосунках, ну, ну теж якось. І зараз, я, по-друге, я постарішав просто. Да? Ну, в 2015 році мені було, не пам'ятаю вже, до 40 років, а зараз мені 45 років. Як відрізнити справжнього політичного експерта від того, хто відпрацьовує політичні замовлення? Ну, це людина, яка стоїть на паперті, мабуть, чи приходить в студію в рваному піджаку. Я не знаю просто таких. Ну, тобто є такі, це нещасні, яких використовують, це студенти, от, які починають, да, їх, ну, просто сенсу немає їх наймати. Вони і так з штанів випригують, щоб потрапити в політичні експерти. Чи якісь старожили, які, ну, типу, як дурники якісь там, городські сумасшедші, да? Ага. Я не буду звати прізвища, але думаю, всі зрозуміють, про кого йде мова. Які просто, ну, вони так антураж такий створюють, типу, от, ну, хочеться там що розказати, коли російські парашутісти вже в сотий раз висаджуються в Борисполі, да? Оце треба покликати таку людину. А всі інші, звичайно, це є. Розумієте, якщо ти не діючий політехнолог, який заробляє цим гроші, да? То, ну, а за рахунок чого ти? Ну, тоді ти балабол. Ні, ну, а за рахунок чого ти живеш, грубо кажучи? Що, колекції читаєш? Кому вони, ну, мій приятель якось порахував, який займається професійно цим пулами, порахував, скільки у нас політичних експертів входить на телеканали, це було, правда, в 19-му році, він нарахував біля 400 людей. Окей. Чим займаєтесь, коли банять в соцмережах? Ну, в мене ж не тільки Фейсбук. У мене Телеграм,
в мене є Твіттер, в мене Інстаграм, в мене Тік-Ток навіть з'явився. Так що є чим займатися. Темники коли-небудь писали кому? Звичайно, багато разів. Ну, це ж нормальна професія. Ну, звичайно, ми були офіційною структурою, я вже скажу. Вони існують. Ми були офіційною консалтинговою структурою Партії регіонів в 2006-2007 року. І ми єдина структура, за яку збиралася фракція, голосувала, щоб нас викинути з цієї, так мовити, роботи. Бо ми через рік нашої роботи вони почали вважати, що ми заслані казачки, грубо кажучи, да? Вже ми постійно говорили правду. До речі, кому приписують фразу, якщо ви не цікавитеся політикою, це ще не означає, що політика не цікавиться вами. Ну, це класична якась фраза, ну, чесно кажучи, я голова забита. В сучасному світі пам'ятати цитати, кому це? Давньогрецький державний діяч. Чудово. Окей, демократія чи анархія? Ні, ну, демократія, звичайно. Зеленський чи Разумков? І нема можливості не вибрати нікого. Чого ні? Якби я запитав, окей, Зеленський чи Порошенко? Ніякого вибору тоді. Ну, просто я дочекаюсь більш, так би мовити. Ні, якщо буде вічі повний, да, от, ну, зовсім же, ну, типу, без варіантів, то понятно, що там в тому варіанті Разумков, в тому варіанті можливо. Ну, це взагалі, якщо повна, так би мовити, да, Порошенка, можливо. Але якщо є можливість все ж таки, що з'являться якісь інші прізвища, то я все ж таки почекав би. Хто буде наступним президентом України? Якщо все буде іти за тим планом, який я уявляю в своїй голові, то це людина повинна бути чи з діючим військовим, чи з минулим військовим. Через те, що за 2,5 роки нас чекають такі події, які і вже з'являються, народжуються еліта військова і розуміння того суспільством, що, ну, грубо кажучи, ну, відбуваються ті події, які відбувалися в багатьох країнах в 60-70-х роках, в Латинській Америці, в інших країнах, да? Тому, ну, це такий варіант, який я бачу, да? Якщо всі умови будуть виконані. Якщо ні, то це, якщо найгірший варіант, це буде знову Зеленський. Честь чи гроші? Ой, ну це такі, ну звичайно, щоб це ж, якщо б ми говорили вдвох, то я б ще, можливо, подумав би. Це ж на телебачення, ще й мама подивиться, ще так далі. Ну, от дуже просто. Якщо б я вибирав гроші, я б сюди приїхав на своєму майбаху зі своєї вілли і так далі. Розумієте, моя професія достатньо грошовита, і через те, що все ж таки я намагаюся бути чесним і грубо кажучи, казати людям правду, я, заробляючи нормально, так би мовити, да, в нашій країні, я все ж таки не супербагатий політтехнолог в Україні. Да. А хто найбагатший в Україні політтехнолог? Не знаю, але якщо ти сидиш на медійних проєктах, там все іншому, де просто можна, от, ну, просто, просто послухайте, чим відрізняються нормальні компанії від ненормальних компаній? Це термінами. Якщо тобі приходить і треба зробити кампанію за 2 місяці, зазначить, що 70% грошей будуть вкрадено. Щоб послідкувати, куди ці гроші всі будуть розподілятися, неможливо. Якщо компанія на 1.5-2 роки, да, як справжня, нормальна, да, повільно, там все інше, то все можна прослідкувати, можна проекспонувати, і там гроші не крадуться. От ті, хто беруться за короткі кампанії, от ті, мабуть, найбагатші. Там можна вкрасти найбільше. Ну, в мене все, дякую.